Дивись, це не перший випуск. Зобов'язково ще треба сказати. Повертаються. Дніки на фестивалі «Молодість» повертаються. А отже, дніки на фестивалі «Молодість» повертаються. Ауф. Дуже стрьомно знімати в офісі Федорєва, тому що я думаю, що я всім заважаю. Ні, не заважаю? Тоді можу... Окей, клас. Всім привіт. Дніки на фестивалі «Молодість» повертаються. А отже, дніки на фестивалі «Молодість»... А отже, дніки на фестивалі «Молодість» повертаються. Ауф. Ми у кооперативі. Тут сидить команда Федорів Agency, яка цього року розробляла стратегію та ідентику кінофестивалю. Нову, дику і... Як буде первобитне? Дику, первісну і чуттєво. Що ми далі робимо? Інтро записали. Друзі, це Андрій Латанський. Він копірайтер, стратег у Федорів Agency. Наскільки я розумію, ви працювали активно над проєктом «Молодістю». Кажуть, що ви фанат «Молодості», ходите, не пропускаєте жодного сеансу. Мені дуже подобається, імпонує команда, яка прийшла на «Молодість» от з прошлого року. При цьому мені дуже подобається стара команда «Халпахчі». Ви щойно озвучили всю цю команду, що в неї залишилось. Власне, «Халпахчі» – це вся наша стара команда. А тепер я пропоную поговорити з менеджером Федорів Agency Назаром Житкевичем, який буквально щойно тут розповідав. Кажуть, ви ще ви стали менеджером, перемігши в гладіаторському поєдинку, це правда? Ну так, да, в принципі, стають менеджерами через постійно. Роздягаєтесь просто, я так розумію, зараз поєдинок буде прямо між нами. Так, да. Здавайся. Федорів з «Молодістю» – це вже надовго? Наш підход взагалі до ідентики фестивалю як івенту був таким, що івент кожного року має бути різним. Він має бути повністю різним. І якщо там наступного року хтось інший буде робити цю ідентику, це буде кайф. Я не думаю, що там є сенс в наступному році нам також робити ідентику ще раз в фестивалі. Це трошки проти логіки. Це Саша. Саша – копірайтер, який працював над проєктом «Молодості» цього річним. Я думаю, тобі це питання задавали вже мінімум 500 разів. Давайте коротенько, просто щоб розговоритись. Чому ти носиш кепку на 2 розміри менше, ніж потрібно? Це дуже важливе питання, насправді, одне з головних. Тому що я рахую, що кожен копірайтер має ходити в кепці. Якщо у вас немає кепки, ви хочете стати копіком? Ніяк. Можете піти в нас по офісу, прийтись. Типу, це головний атрибут. У нас, в принципі, на співбесті питають 2 питання. Перше, чому вам цікаво там, да, маркетинг, реклама. Друге, чи є у вас кепка? Айдентика «Молодості». Просто скажи, на що схожий бетон або не бетон, ці незрозумілі первісні структури, які в айдентиці використовуються? Перше, що я подумав, сварка. Ну, тобто, це сварка. Коли люди варять, ну, різні метали, от воно розплавляється, я такий... Нащо ви залили свинець в мурашник? Таке питання було до мене. Сопільки, желізо. В кожного є своє визначення. Воно кожен раз різне, наскільки я розумію. Але потім через місяць всі вже там звикли до того, що якщо щось не зрозуміло, то це про це. А, окей. Да. Зрозуміло, якщо це про молодість, так і було. Ви зняли ролики для кінофестивалю «Молодість». 3 по 15 секунд. Розкажи про них. 15 секунд, формат трошечки напряжений, тому що ти не можеш щось там сильно розтягнути. Хотілося якось адаптуватись під реалії, які є. Ми почали самі в себе запитувати і в знайомих. Чого вони ходять і не ходять на фестивалі? Такі, типу, а я хотів пойти. Ну, люди туплять, переживають, ну, бояться там. Це все задаються якимись там незрозумілими питаннями. Але з боку є крута подія, куди можна прийти, видихнути. Ми почали капрацію і шукати якісь речі, які вічно хвилюють людей. Да, оці вічні переживання. Хтось говорить, що в кубіках наркотики. Андрій кричить, що це свобода вибору. І я такий, о, прикольний клоузер. Ну, тобто різні речі були. Який ваш улюблений ролик? Там серйозний бой був в мене в голові між двома роликами. Це ролик з Райдугою і ролик з Гравцем. Перемогла Райдуга. Гравчиню, давайте ж. Так, я перепрошую. Перемогла Райдуга. Назар Житкевич. Окей. Я чув, до речі, мені розповідали, що вам уже скільки? 87? Ого, виглядає, ви дуже гарно. Я б не дав вам більше 55. Ну, ми тоді привітаємо. Скажіть, ви будете на «Молодість» цього року? Ви вже знаєте, на що підете? Звісно, але я ще не бачив програму. Для таких людей, як Андрій, цього року в днях буде нова рубрика. Кожного дня я буду розповідати вам, які фільми будуть цього дня на «Молодості», де їх можна буде побачити і чому. Саме для цього Люда, режисерка, Людмила Павлівна, вибачте, підготувала мені спеціальний текст. Тож, сьогодні перший день ювілейного кінофестивалю «Молодість». О 16:30 чекаємо на червоній доріжці, а о 18:00 розпочнеться церемонія відкриття на арці дружби на арці дружби народів. Опісля – фільм відкриття «Вавилон-20». Український радянський ігровий фільм режисера Івана Миколайчука. У жовтні в залі «Гегемон» покажемо добірку фільмів від наших друзів фестивалю «Докудейс». Вони наші... Докудейс. «Останній лучник» про Альберто Манріке, засновника художнього руху лучників. Губерт Саупер в епіцентрі. А, окей. Губерт Саупер в епіцентрі. Якщо хтось не знав. Епіцентр – це фільм.
Зміщує фокус з особистого на суспільне. У поетичній, розважливій манері режисер розмірковує про Кубу. Епіцентр численних протистоянь та точку зіткнення тектонічних плит цивілізацій. Не менш вдало поєднує кумедне та сумне картина Білороса четвертого. Серйозно? Приходьте, це кіно швейцарського короля. Тернеса Роса «Розбитий ніс, пусті кишені». Брати взяли на озброєння естетику нового Голлівуду, надихнулися п'єсою Юджина Оніла «Продавець льоду гряде» та пустилися берега разом з професійними завсідниками бару «Бурхливі 20», що закриється наступного ж дня. Хто коли спілкувався з Людою, знає, що вона в житті так і говорить. Та у жовтні в кіномані зможемо переглянути стрічки родом із нашого дитинства. Біллі Еліот, британський фільм режисера Стівена Долдрі. Думаю, про цей фільм, якщо ви дивитесь «Молодість», точно всі знають. У головних ролях Джеймі Белл, Джулі Уолтерс і Гаррі Льюіс. Хто б це не був. Боже, скільки тут ще тексту. Хорошо. «У гонитві за щастям» – це американський біографічний фільм з Вілом Смітом. Це всі знають. Це «Всі дні на сьогодні». Друзі, 50-й ювілейний кінофестиваль «Молодість» розпочинається. Ви знаєте, скільки я цього чекав? 50 років.